А ті, хто присвятив життя праці і покращенню умов життя запоріжців, заслуговують на гідний відпочинок. У санаторії-профілакторії підприємства «Моторсіч» завершився традиційний осінній заїзд ветеранів праці. Тут, в мальовничому місці, на березі Дніпра, близько 80 колишніх співробітників заводу змогли поєднати приємне з корисним, підлікуватися і відпочити. Тут можна відпочити душею, знайти нові знайомства і, найголовніше, оздоровитися. Протягом 14 днів у стінах санаторію-профілакторію «Моторсіч» змогли відпочити і поправити здоров'я близько 80 ветеранів підприємства. В этом году нам повезло очень с мужем. Мы получили сюда бесплатные путевки, отдыхаем в этом замечательном санатории. Вот здесь замечательная природа, чистый воздух, прекрасные условия для оздоровления, хорошее питание. Колишні співробітники підприємства стверджують, що завдяки свіжому повітрю, мальовничій природі і гарному настрою вдалося не тільки поліпшити здоров'я, але й відпочити душею. Я дуже довольна. Прекрасний воздух, екологія, обслуговування, питання. Я дуже довольна. Звісно, одне розстройство, що поправилось. То, що нежелательно було для мене. Процедури, ЛФК, все посещаю з удовольствием. Мені дуже подобається. Дуже гостеприємні працівники. І хоч усі ці люди вже давно не працюють на підприємстві, керівництво і на сьогодні не забуває про їх значний внесок в життя заводу. Наше предприятие и профсоюзный комитет во главе Вячеслава Александровича Михайловича Труша поддерживает ветеранов, и коллективный договор полностью выполняется на 100%. Спасибо всему коллективу завода, спасибо руководству предприятия за то, что они поддерживают ветеранскую организацию. Підприємство «Моторсіч» не забуваємо і цінує своїх колег навіть після виходу на пенсію. Ветеранам заводу щорічно виділяють путівки в санаторій-профілакторій, розташований в Андріївці. Адже шанувати і пам'ятати про працю своїх співробітників – головна традиція моторівців.